передивитися, друге, точно такі, точно так, що позаперли, і це все, я не розумію, у нас прикордонниками на перемки йде, хто більше постанови пише, хто більше стосує, щоб ми ходили по судах. Я свою правоту собі 2 дні доказував, адміністративний суд у суді був 2 дні. А знаєте, чим мотивувалися прикордонні непокорні? У маханні рук та тому, що я шумно розмовляю. Дякуючи відеосйомкам, я зміг довести правду, і прикордонники потім сказали, що вони роблять тиск прикордонні в заставі четвертій. І вони мусили так говорити, а в суді вони призналися повністю. Тобто, дякую, що ви приїхали, бо треба з цим бардаком закінчувати. Крім того, я пропонував особисто тільки що керівнику, що ми не можемо, цей конфлікт зразу зам'яти. Можна сказати, я приношу вибачення від прикордонників, які вас обідали, і розберуся. Просто дайте мені, чому діло. Все, я ж не просив вибачитися особисто, тому що не знаю керівника. Я на всю увагу всіх відношуся, але є проблеми, які треба рішити. І ви би сюди не їхали, нічого би того не було, абсолютно. Але для того бурі. Тому дякую, що ви приїхали. От, якось так. Добре, я вас прошу, безпеку дякую за те, що ви будете пам'ятати. Хочу трохи представити. Я студент начальника Чопського прикладного загону, полковника Полонського Олег Миловеч. На Березнянщині ми тільки активно займаємося браконьєрствами. Знаєте, нас дуже добрими. Я був заступник начальника Ренгорони Закарпатті в охороні. Починав свою службу на Закарпатті в 1992 році, проходив службу на Княгині, на Великому Березному, тому багатьох кого з ваших батьків дуже добре знаю, це відносно багатьох з вас не стається, в тому числі знаю рибаків. Тому всі проблематика, яка в нас сьогодні є, я розумію, що вона купила за 1 рік з певним непорозуміння тих чи інших питань. Є питання особистого характеру, є питання державного характеру. Що стосується сьогоднішньої ситуації, по якій ми тут зібралися? Я особисто зібрався з тої ситуації, що виник конфлікт, який би не мав виникати між представниками державного прикордонства України і членами громади, тому що я розумію, що це певна громадська організація, місцевих людей, коли має представляти голова. На превеликий жаль. Не бачу голови. Ні, голова є. Є голова. Я вибачаю. Просто ми дякуємо. Я бачу, що ви заходили стані, а потім бачу, що ви прийшли. Ми дякуємо, що вони прийшли, але теж є наболілі питання, і тому ви не хотіли. Що я можу сказати? Те відео, яке ви виставляли, стосується побуття військовослужбовця, значить, мешканця міста Великого Березу, по вказаному факту. Це дивовижна новина, порушена кримінальна справа. На наступному тижні відносно нього буде йому оголошена підозра, вказано військовослужбовця. Поки що усунули виконання обов'язків, його забрали з Березу, щоб взагалі не створював і не ходив тут нікому репортів нерв. Він відведений від виконання обов'язків. Оце передбачає розуміло, позбавлення зарплати, грошей, порядку, нічого ще не розв'язує. По ньому проводити службове розслідування, яке ймовірно буде закінчити після цього, якщо буде все нормально, поліція директорів нам надала. Можливо, ще отримав відеоматеріал, треба буде отримати. Ми своє проведемо і закінчимо на наступному тижні. Начальника загону буде однозначно військовослужбовець звільнений з лав державної прикордонної служби як особа, яка вчинила негідний чинок. Не тільки як державна прокуратура, а як просто громадянин, який вчинив, як громадянин вчинив недостойний чинок. Я його не підтримую, поюсти ні командир САТУ, ні голова служби, ніхто спуску цьому питанню не віддасть. Це однозначно. І це, до речі, не той єдиний випадок, про який ви піднімали питання. Є випадки, про які ви не піднімаєте, але вони мають місце. У Великому Березному дійсно є вживання. Є алкоголів такої, керування танцеви, не тверезному стані. Але з якоїсь причини чомусь громада випадки не інформує. Я чому як заступник по роботі з персоналом знаю особисто від своїх знайомих, які мені давно кажуть, Олег Миколаївич, є така проблема, от давайте вийшли, тому що чуваки катаються на машинах там і там. Окрім нього, там ще все чоловік покризвільна. Тільки поживають в Березному. Перечина там військовослужбовця ще один піде на судову службу. Тобто, повірте мені, державна прикордонна служба не зацікавлена ні стільки в покриванні тих фактів, які генерують керують СОП, державна прикордонна наші військовослужбовці. Це однозначно. Хочете до кінця знати мотивацію? Я готовий в тому числі, коли ми звільнимо, приїхати сюди ще раз перед вами, тут перед головою, і довести всі про те, що вказані військовослужбовці звільнені на державної прикордонної служби України. Це питання однозначно. Хто забуде керівники притягнути, це само собою, ті, які допустили ми. Але я вважаю, що у даному питанні є інша проблема. Великому Березному нема куди піти. І ви це піднімали це відео, на першому казали, що є проблематика з цим. Ми люди підказали, яким чином це питання. Більше буде інформації, питання нема. Там ваша інформація на відео відносно військовослужбовців ДПСУ, які мусили на порог. Ти знаєте, які пороги.
На превеликий жаль, там тільки написано. Але ніхто інформації не дав. Хто кидав мусор, то мусор – то чекати. Буду радий, якщо хтось похід того коментаря кидав, дасть інформацію. Якщо я війду в Селесту, я буду зразу. В тому числі притягнути їх до відповідальності. Однозначно. Це стосується того випадку, як і по військовослужбовцю, яку буде звільнено, який... Вчорашнього голову. Повинш. Я зараз закінчую один, я хочу вас перепрошую розказати. Я по цьому... Тобто тут питання не виникає. Правильно? Не виникає. Є одне питання. Ви кажете, можна з прикордонниками навести порядок. Але якщо це хоче керівництво, якщо вони будуть покарані. Тому що я вам зараз покажу словесний конфлікт, де прикордонник мені каже, я вже висрав те, що ти тепер їш. Це буквально тільки що у нас після, біля, практично біля вас. Подивіться. Нікого не можу словесний. Зробіть йому, будь ласка, покажіть, хто приймав його візу. Перед тим, як він говорить мені, що я живу його говно. Дякую. Це ви зробіть. Я зробив повністю з іншим питанням. Це питання ви говорите в окремому полі, я от вас висвітлю. Це по цьому питанню. І тому пішов карту, що суботи, що він дійсно. Давіть, я це покажу. Він передав руку, що я говорю, що немає значення. В цьому плані немає значення. Етика повинна бути і цензурна, і красива. От хотів би дістати, що питання було конструктивне, воно було однаково з обох сторін, і не було згадано, якщо ми хочемо знайти там процес, то цього місця не є. Дуже обидно, що при керівнику так себе ведуть фіглеї. Плюс до того всього. Я думаю, що він відрагує щодо, то нам порядку, то нам чим. Плюс до того всього. Я викликав начальника застав. Вийшов. Фігурант вчорашнього скандалу. І я би не мав, що це наш керівник застави. Я думав, що я говорю з керівником застави. Я собі знаю, буде добре. Для того, щоб була... Чекайте. Для того, щоб була продуктивна розмова, нам всім... Почекайте. Щоб була та розповідна, хоч слухати вже. У нас є така проблема, що ми українці не слухаємо. Це нам працює, і слухаємо, бо вам не уважно, не уважно. Бачите, застава постава називається. Це думаю, застава, і відділення, і відділення, і комендатура немає. Це як ми служили на цій заставі. Я знаю, що така застава. Тут давно немає тої застави, яка колись була. Це одно знаєте, це повністю розумію, я підтримую. Дивіться, якщо є особисто якісь відносно керівника питання, особисто характер, ми це будемо з вами говорити. Якщо він буде вживати заходів, ми те саме будемо з вами обговорити, розумієте чи? Якщо він особисто там був і не вживав заходів. Це окреме питання. Ну, ми зараз не перебуваємо. Це я з вами окремо перебуваю. Стосується вчорашнього факту, то який мав місце. Те, що було показано на рівні, те, що дивився на рівні, що знімала жінка. Ну, я не знаю, що так. Це моя жінка. Я вибачаюся на дані. Те, що там знімали цю ситуацію. Дивіться, я не сидів ні на одну сторону, ні на їхню сторону, ні на вашу сторону. От я сидів на ту сторону, яка мала місце зі мною. Недоразово на цій Березянщині, як ми, як я туди працював, недоразово не мала ситуацію, розумієте? Все одно, якщо вони були неправомірні, які дії були, як ви вважаєте, так чи ні? Все одно, якщо документи були однозначно суд сходу визнає дії чи правомірними, чи неправомірними. Як тільки суд визнає неправомірними, ви можете знову звернутися, куди поліція на неправомірні з якого керівника або іншої особи. Конфлікт нічого не вирішить. І, можливо, тоді в своїй сторони прикордонники будуть більш то відповідальними, і не буде, а ви своєї сторони не будете саме що агресивно стати до їхніх дій. Я вас почув. Ну те, що вже два рази проіграв справу, у нього було вже рішення суду, було прийнято проти нього. Ти ваш є право такий заміщик нам давати? Я взяв ці документи. Оце вже два рази. Як ця людина може перебувати до вас? Зараз зуметься нас, вибачте, будь ласка. Я ж бачу людину. Людина, яка мала проблеми, з ним того. Хочу, одну. Я теж там буду. Ми показали документи, які до нас проблеми. От, ми з вами, я не буду показувати, як зміг бути
писати побої. От мене, не буду показувати палець. Оце викликав мені палець, за палець не скрутив. Я не дав, я з поличкою дружу бачу. Я не маю ніяких проблем. Така ситуація... Ви робили по-мужськи? Не так, я вважаю. Така ситуація просто. Я показав документи. Я маю право чи не маю, вони мені сповідували мене. От у мене особливо дороги. Я показав удостоверення, техпаспорт. Я можу... Техпаспорт не є, документи. І це капітан не добавив далі. Це капітан сказав. Ти можеш йти, а його забирає. Я кажу, ну як я можу йти, а його забирає. Ну це ж не важко. Це ж не важко. Ми кажуть, тобі обоє, я... От і мені дають просто судові штрафи. Це не проблема, зробити туди штраф. За що? Дивіться, в чому питання? Для наших дерев'ян об'ясніть, от їде чоловік собі на кордон, узнати, яка ситуація. Є якісь документи. Може їхати чи не може? От скажіть, будь ласка. Ще раз, останню фразу я хочу. Їде на кордон. Їде собі чоловік на КП. Чоловік на кордон. Узнати, яка ситуація. Ну чи їде взагалі рахувати? Карантин. Чи є чебельці? От. Навіть свої документи показали. Ну, любий з нас, він має право чи не має? Поїхати, так. До КПП? До Тевкура доїхали? Да. Дословно, якщо це була поїздка, ви не виходили за автомашини і не заходили в полосу місцевості між дорогою і роїзд, ні, будь ласка, скільки питання задача. Якщо ви сходили з дороги, то дорога це є дорожнім коридором, який вилучений порядком перетину, ну, на стосовно публіку, так? Да? Дорожній коридор. Дорожній коридор. Тоді не можна. Право зліву до природи кишать. Так визначається, розумієте? Навіть ну, ваш коляр кишить. Стоп. Я бачу голос, шановні. Хочу попішити. Голос і бачу. Яка є, там. Здоров'я до неї пішла. Питань немає. Чого мені тут звати? Чому все інше? Чого суми немає документів? Вона має їх надати документи. Квітно все порушить. Право зліву. Питання в тому, що в діях прикордонників, це вже інше питання. Але номінально це є порушення. Я не знаю, бачив. Якщо я особисто рибак і виходить не знаю право такої цього рибальства, розумієте, то я космічну. Чи я ж така працював? То не було таке питання, але ми знаходили, що це не компроміс. Це не компроміс, розумієте? Ми багато говорили спірт, але я не чекаю. Я розумію, що ви зараз будете говорити нам красиві слова. Ми не розбираємося. Ні, президента, покажіть мені, яким нормативно-правовим актом введено, що людина там не може зайти в ліс або піти з боку на поле. Адже там все життя не там. У нас картошку брали. А з другого боку, я вам кажу відомо, є в лісі туалет. Подивіться. Дивіться на красу. На красу підлеглого. О, оце там. Дальше. Там є, навірно, є далі. Споруда, ніхто не спорить, але туди ніхто не заходить. Крім того, це не є, покажіть мені нормативно-правовий акт, що якщо я переїду через КСП, не порушивши кордон. Не порушивши кордон. Це є кримінальна відповідальність на місце. Або от бачите, тоді в чому тіло? Це раз, два. Так у вас. На четвертій заставі, по-моєму, зверху на 90-х знаках. КСП пов'язаний до... Це що такое? Прогнивший, впавши. Я тепер маю гадати, де я гуляю? Давайте реально будемо говорити. В даному випадку проблема стоїть взагалі в другому, прикордонник. Не налагодили співпрацю і дружбу з місцевим населенням. І це є правда. Співпрацю, так, з місцевим населенням. І це є правда. Ви, прикордонники, на цій заставі, вибачаюся, не мовчимо, бачите у нас місцевих лише ворогів, контрабандистів і так далі, хоча по контрабанді. Ви мені сьогодні сказали, що я, якщо спортсмен, беру на себе 45 кг та 3 ящики цигарет, маю чек, спокійно можу йти. Мені моя задача не перейти через кордон. І то контрабанда це буде рахуватися за кордоном, а не в нас. Бо я купив гроші, бо я купив цигарети в магазині. Давайте не будемо путати. Конфлікт є з прикордонниками. Ми не хочемо, щоб вони між нами не ходили. Вони нормальні пацани. Але така дискредитація і отакі мати, яке сьогодні почув, це є проблема. Тому рішіть їх там на місці.
Все, ми не хочемо битися, нам це не треба, ми мирні люди, ми любимо наші прикордонники, наші військові, але перегнати палку так неможливо. До речі, я звернув увагу, ми прийшли тепер на джипі, якому їздив Білявець. 2 роки назад у них стояли номера машини, ниви, яку ми відвезли на передову. Я це вичислив. Це як називається? Це в общому прикордонні війська. Ми постійно впиваємося самі від того всього. Я не можу, вирішаю його собі сюди. Ні, я вам просто говорю вже в общому. Я можу відповідати. Якщо ви сказали, якщо вказані посадові особи, зараз прийти на суд, був такий самий матеріал, що стосується оцих справ, то черговий раз, однозначно, що навіть відносно того солдата, який зіжав, так і відносно того особи, яка складала протоколи, командир прийме рішення, тому що людина не може помилятися раз, два, три, чотири, п'ять, шість разів. Розумієте? Да. Це однозначно. Так, вирішається. Людина, яка вже має 2 рішення не прийняти, доступ додав. Я побачив матеріал, ви мені передали. Я був готовий відповісти на ваші питання, ще раз відповідати. Коли я задіву, це я привезу, треба, бо я ще раз приїду на наступному тижні. І обсудимо це питання. Нема проблем ніякості. Для того, щоб цей конфлікт, який постійно виникає, Демченко, бо однозначно, з тої подібки, яка була військовослужбовців, наших, який побив людину, це однозначно провина його є, так не говорю, що його. А ті солдати ми окремо ще доберемося. Найперша ваша проблема то, що ваші місцеві, так звані, скоган застави, не знають місцеві населення, взагалі вони не комунікують з ними. Вони там закриваються. Роблять незрозуміло що, і приходять іноді до Чітковського. Бать по голову, знову приклади маємо ясно. Друга. Хто з вас хоч раз виступав із засобах масової інформації, або ще десь із керівництва нашої застави? От працівники поліції, прокуратура, всі виступають у засобах масової інформації, доводять до відома населення якісь речі. Скільки у вас публікацій є? Роз'яснення законодавства, як населення повинно поводитися? Можете з вами? Я вам не розумію назад. Добре, так що ми зараз знаємо, що вас вікати. Я не знав особи секунда. Будь ласка, скільки знаєте? Ви взялися на свою справу адміністративне правопорушення відносно цих двох громадян, щоб предметно спілкуватися по цьому питанню. У вас є справа про адмінправопорушення по мене особисто, в мене зараз немає. Ми людина приїхали. Я прийду говорити людини. Ми говоримо про свіжий воздух, а я вам більше скажу. Я говорю, що матеріал, який ми дали ще. Недавно. Ви постійно як адвокати змушені дьорити працівнику поліції, викликати на вас працівнику поліції, бо ви грубо порушуєте права громадян за прийма. Я вам скажу чому. Ви не допускаєте адвокату, є випадки, вам відомо. От що ви можете сказати, коли грубейше порушення, коли вас завжди потрібно порушувати кримінальні справи у вас? Розумієте, коли ви не допускаєте захисника до затримання? Це що? Вам не ганьба за то? Мені ні. А чому вам не ганьба? А я вам скажу, чому вам не ганьба? Тому що тоді можливо давати таку вказівку. Я вам кажу, чому мені не ганьба. Тому що по даному факту я вовсе не переймав. Що такий факт чекає? Такий факт має місце. Я знаю, що, тому що я завжди персонал. Я розбираюся. По цьому військовослужбовці, який там виконує військовий дії, я знаю, які факти є. Я знаю, що вона там є ЄРПС, вони правовідні дії. Цей факт є. І цим фактом займається поліція. Дивіться, я вам скажу, у вас дуже малесенька проблема, яку ви розбуваєте, коли ви на місцях, після того, щоб дати людям можливість приймати рішення, елементарні, які розгулюють зразу ситуацію, як з місцевим населенням, там інші конфліктні ситуації, ви діяте дуже-дуже, ну, скажімо так, в режимі СССР. Розумієте, ви дзвоните спочатку, цей дзвонить тому, хто не спить, той боїться потурбувати начальника в чопі, той турбує ще когось, і після цього виходити на адвокату, може був адвокат і написав на нас скаргу. Або буде написати на нас скаргу, розумієте? Ну, ви останній час... Я вам готовий продуктувати свій номер телефону. Мені дзвонять, я вам, мені дзвонять 6, 10, коли є, до сих пір ще дзвонять. Готовий спілкуватися. Друге, ще стрелі питання. Хто у вас є з вами за власне? Хто у вас працює по адмінпрактиці? По адмінпрактиці взагалі можете мені назвати особову особу? Хто взагалі у вас відповідає за адмінпрактику у нас на торгах застави?
Напевно, за сайт. Це особа, яка не знає. Не знаєте. А майже не має відповідну освіту, щоб складати відповідні протоколи, взагалі має відношення, чи це професія мені газовий, можливо, стоїть за все. Так зрініть на діле, що плані. То що, розумієте, ви робите самі проблеми і робите її там, де вона не має бути. Плюс некомунікація за себе. Я вас почув. Розумієте. Називати ще приклад. Ваші зауваження слушні. В даному випадку стосується, що протокол має професіонал, який вміє його складати, для того, щоб випадки ляпси, які були допущені. Якщо вони були там дійсно протоколи неправомірно виконували суди, це відповідно, що посадова особа має понести відповідальність. Це однозначно, я не говорю, що він молодець. Ні. Дивіться, вчора, наприклад, по двох затриманнях. Прошу, складаємо протокол. Хорошо, затрималися. Ну, з'ясуємо судді, де хто був. Прошу, рахуйте пояснення особи. З'ясуйте особу, особа пише пояснення. Є бланк пояснення, позіснюють статтю 63 Конституції, позіснюють 268 КУАП, поясніть елементарні речі, які він може прикордонник знати, і тим більше їм пояснити. Нічого. Пояснення невраховані особи, сімейний стан не встановлено, ну, тим не менше, вносимо постанову. Ну, який шанс, що це постанову усвоїть у суді? Ну, як вважаєте, усвоїть у суді? Ну, процесуальні норми всі порушені. Я думаю, що документ над процесуальними порушеннями, він не варто не робити. Ну так, от, до чого я думаю? Підсумовую деякі речі. Та можливо, що ми цей конфлікт не усугубляли, можливо, ми самі зробити перевірку одним матеріалом. І, як пише стояча посадова особа, якщо це передбачено вашим положенням, постановою всім усім, просто скасуєте постанову як незаконну, ви попросите вибачення у людей, яких незаконно ви притягнете до відповідальності, ви підсумовуєте ви. І, відповідно, прореагуєте по посадові. Можливо, так би самоусудовити ситуацію. Я думаю, що по даному факту начальника зробив те саме, як показано факту попередньо, ви не проведені з борси, це однозначно, тому що подія спільно з вами повкується, вона трошки має резонансну значну. Резонанс вона має однозначно, тому що на публікації в ЗМІ однозначно буде вживати заходи, в тому числі відносно осіб посадових, ті, які викладали ці протоколи, ми були привезли в борси. Навіть думаю, що вони проводяться, можливо, навіть скажімо, не на місці тут, а в місті що. Навчити людей. Ми бачимо, як вони ходять, розпиваються під напої. Ми не знаємо, чи вони хворі. Вони накидуються. А для кого тоді кабінет міністрів дав постанову? Для мене? Кого ми тоді куримо? І я це питання ставлю під напою. Правильно, це повідь 19. Якщо прикордонники порушили, як в наскільки я себе побачив, зафіксували, подайте заяву в поліцію. Я ждав. Правильно, і вона як питання до відповідальності. На привередній жаль, розумієте, він на нього штраф накласти не може даже. Ну, не, ну його не передбачить, ну, оголосить йому догану, добре, тільки, що догане. Ну. Тільки що Тарас правильно сказав, найдіть діалог внутрі, того, що не треба мені заяви. Я просив керівника, скажи мені, як я покараю, заставь їх позавітати, плат. Мені все, я не хочу його притягувати. Вони вимусили мене піти, написати заяву, інакше буде немає. Я просив керівника, вибачися, ми уходимо, не треба нікуди їхати. Далі ми це все улавимо, є язик. Лише свиня не може говорити. Люди завжди не повинні ходити діалог. Я хочу, щоб тут є відсутній діалог, щоб мав порозуміння між прикордонниками, ставлю питання з громадою Березняч. Дай кому розумієте це правильно. Це питання теж думаю, що ми регулюємо однозначно. Ще раз, те, що отримає резонанс, воно як випадок має нас однозначно. Я думаю, що це питання регульовано, і ті помилки, які мені підказав пан адвокат. Це ж ну, адвокат, представник, там, де я коли виступаєте, ми тут розкажемо університетів питань. Вони знають, чому так складаються протоколи, і коли спечать, я робили спечать. Ну, тому я цей момент знаю. Я думаю, що ми теж врахуємо це, що ти будеш спеціаліст, який поправить ці діла, це однозначно. Можливо, є і за то, я визнаю цю фашу, були помилками, тому що на даний момент є некомплект, великий некомплект. Дійсно, можливо, там є люди, які, як ви казали, не фахово. Ці протоколи забирають з собою. Ми їх подивимося. Матеріали, ну, я реально чесно, що матеріали по вам я ще не бачив, крім того, що я ну, федеральну посаду бачив вчора вечора. Оце я знаю, що це. Це секретарія, як
Я про це служив, якщо знаєте. Ні, не треба, що нічого. У мене служив, кожен довго не знає. Я написав, що я десь там був. Де я? Я віде не. Відео чітко видно, де було закрепано. Моє, то я не знаю. Моє, то я не знаю. Як можемо особисто це її право, якщо скажемо, що вона прокоментувала імені, ну скажемо, де прокоментували, ще покажуть, тому що вона теж має за свої слова до нашої відповідати. Кожен має нормальний чоловік відповідати за свої слова, за свої вчинки. Я вас хочу, я буду які проблеми є. Я дала пані командиру, командиру чорського прикордонного закону, однозначно. Подія, яка мала місце, вона не залишиться без роботи. А на цьому започатку, ні в суботу, ні в неділю, сходять, ніхто це питання, що займатися реально не буде. Зараз є питання про міського службовця, який дійсно чинив ганебним чином. Я читаю, тому що от є факт, от є наказ, от він звільнений, далі прокуратура хоч його сажає, хоч його не сажає, поліція це вже та не посадив. За рамками. Я вам прошу посадять. Ці рази на Масіяшин, який творив на Новоселиці, просто ми його завідсадять, до речі, чистить дізбаку. Посадять. Посадять. Тому що чому? Далі ще не хочу є. Позволь. Як це не було, я зараз повністю вам відвідую, ніхто не зробив. Дивіться, вибачте, 2013 рік, день учителя. Помните, таке було? Що побили педагоги під протичку? До кого дійшло, що я йшов мій батько, моя мати, сусід, старший чоловік і працівник, що працював зі мною, що ми напали на два наряди київського спецпідрозділу та ворога тече. Як? Ну, як це пояснити? Що від 3 до 5 років, як грозило мені, так грозило і прикордонник. Розумієте? І все, і все. Вів один прокурор справу, карту пророзняли, карту там складан бійсь в Ужгороді. Поставили другу, другий прокурор перекрутив, все, там все, що ми, що так вийшло, що ми напали на спецпідрозділ київського там. Ну, я не розумію, я ще раз, якщо якісь питання виникає, то що була комунікація? Знаєш, от який є на місці, якщо ці питання не виникає, я готовий подавати свій номер телефона. Можна записати 097, 032, 66, 53. Він без різниці, він не міняється, що він на років 12. У кожній своєму можна спитати, Федор. Може поговорити про телефон? Кубав разом спитати мене. Ти на того до того не знаєш. Дуже мене добре мене знає, писали. Добре, добре. 093, 032, 66, 53. У нас тут було багато проблем, але всі проблеми вийшли на Рівненська, а так чого? Отут на місці. Вони готові не будуть ждати. І там були питання, проблеми виникали. Я все розумію, але послухайте правильно. Чекай, чекай. Я все розумію, але послухайте правильно. Кожен раз приходить нове керівництво і всі нові керівники. А це я. Перемаячись. Закриває тут, де на кращу, де його звільнення.
Я тут буду приїхати, ще раз, яких питань немає, ви то собі маєте. Звільнення того, що буде. Чекайте, все, я ж не можу розірватися. Ми хочемо бути тим, то значить об'єктивно. По одному, по цьому питанню, по тому об'єктивно. Ну, я у них, реально, ці питання, тут не маюся я особисто. Я приїхав, я приїхав, я приїхав, я приїхав. Вони мало так, як Зеленський казав, буду сидіти в тюрбах, а в тюрбах сидять по трьох. Добре, йдемо далі. Зараз ми передивимося відео, ви будете знати, хто то там мені там зробив. Ну, це як чоловік офіцер у формі, люблячи свій український народ, який дав присягу народу України, і він мені каже, що я його гавно з'їв. Ну, я би хотів, щоб ви зрозуміли розібралися. Як мінімум, то він має зайти в фізо, я побачу, якщо він фізо не здає, о, тому що я хочу бачити в армії, як і всі люди підтягнуті структурою, і які не плюються в мою сторону за те, що я прийшов задати питання. Бумаги, як ти дали у полу? То я давав бумаги, і він не бере протоколи. Я вас уважно вислухав. Зараз ми з вами перейдемо відео. І буде говорити про тих спослуговців. Що їх питання є, що вони ще порушили, потім говорять. Є проблема, давайте вирішимо. Проблема є, буквально за сьогоднішній день я побачив, що на заставі перебачили слово про те, що стоїть з боку підлеглий розказує йому, керівнику застави, як офіційно. А хто? Це начальник відділу. Начальник відділу. Начальник офіційно розказує, що офіційно, що не офіційно, починає провокувати, я взагалі поліцію хотів визвати, але він починає провокувати, ти стоїш там, ти стоїш там, керівник стоїть, то все дивиться, він на своєму місці. Він на своєму місці, то що не ставився, я назвав свою посаду, то що я питаю, так я не почув, треба було. Добре, але як сказати начальнику своїй? Треба було начальник є сам. Притормозити малого того, я не зрозумію, що того вибухи. Його того, що його не взяли. Начальника клика на нього, до чого вже шукає. Треба уста його дати. Він був усе вибачити. Я хочу, я хочу до того, що до вас, до мені, так поїхати, поїхати, і з'ясуємо. Але ще раз, ви маєте розуміти, що вони до тих пір, коли заломано судо, так як і ви, маєте донатові права. І маєте донатові відповідальність. І спілкування має бути без ти, а на ви. Ви спілкуєтеся з нами в бойових танчах. Я не піду бомбити заставу, ми її рознесемо і тому подібні речі. Тобто, має бути колективно. Добре, давай ще тієї мета, ми її чекаємо, ми спілкуватися, добре, телефона є, телефонуємо, дзвонимо, приїжджаємо. Я готовий спілкуватися з вами вже сходу. Немає ніяких питань. Завжди можна йти компроміс. Ті чи інші ситуації. Але в рамках чого? Правового поля. Мозг не покаже, місяць каже. В рамках правового поля. Якщо ви залучаєте ошибку, це однозначно, повірте мені, що 2-3 справи, які будуть підряд, я не можу їм ніхто не сподіватися 100%. Чи ви інакше? До класу я приділив. Він, будь ласка, вважає, має мене приймати. Чекай. Я вам скажу за правовий поле. Я вам скажу за правовий поле. Ні, чекай. По правовому поле. Четверта застава продала я словакам через зеленку. Знаєте, хто обнаружив цей злочин? Павло. П'ята застава продала половину в районі 25-го знака. Ліс на словах. Правому полю я не йшов. Просто потім у мене було в правому полі, підняти резервна застава. До сьогоднішнього дня ніхто не покараний. Ніхто не покараний, абсолютно. Я писав у поліцію, я звертався в прокуратуру. Уперся я, прокурора Ціцика.
якого ми звідси виперли з Закарпаття на схід. До речі, прокурор Цицак, по нашій інформації, до ранку, коли пацани йому було скучно, приймав на Ноздрю і робив допит підлеглим до ранку. Це про якої правове поле ми говоримо. Далі тут сидить поліція. Я приніс десь 50 або 60 кримінальних проваджень. В правому полі я отримав там дві гранати, три підозри за один тиждень. А тепер ми не знали, що робити, бо влада помінялася. Ми маємо правове поле. Тому я прийшов, я просив керівника, не треба нам правове поле, бо воно ми знаємо, де воно є, правове поле. От так. А потім у правове поле, з якого нам сказалося, вечором він приїхав і каже мені, давай, будь ласка, паша, завтра не йти до займка. А ми заберемо мільйони передового пулемьотчика, а цього заберемо і все. І я йому пожав руку, хоча б так, потім у нас правове поле, знайти язик, знайти умову, договоритися. Тому за правові поля давайте краще в Україні мучати не будемо. Я не думаю, що ви для того, щоб прийняти правильно, треба його дати правовому ці документи. Правовому! Я маю про це. Так, ви щоб ви пішли на торгівці і без густі затримання. Тому що... Чекай. Тому що людей затримують, а група на 90-х знаків проходить, словаки ловлять, трупи у лісі, а в нас чуваки нічого не бачать. Зато вони Віталіка знайшли на дорозі перед КПП. І Павлова знайшли із дітьми. І попили в центрі Березного. Розумієте, от маємо правове поле. Я вас хочу ще запитати. Якщо з інформації тут там мало місце порушення, я думаю, що ви... Ми показали. Ви як сьогодні, ви не що зробили? Написали заяву, що я дайте... А що далі спрашиваю? Що заяви немає, а заява зроблена. Я вам скажу, оцю проблему я знаю ці усіх. Сьогодні там були вчителя. Правове поле зробило так, що злочинність, так? Все злочинність. Це зробили прикордонники, які прийшли сюди, вибачте за мову, на заробітки. Я вам... Так є! Напали на ряд, напали. А я вам розкажу фамілії з першої застави. Поки пішов до ЧОПа, став мільйонером. Я фамілії вам поразиваю. Я знаки вам поразиваю. Я словацьких таможників вам поразиваю, які прямо забирали з обліцького знака на чипові сигарети. Це все заробітчани, і ми з ними воюємо в правому полі вже скільки років. І вони до мене додому заганяли, ну, купилося, то ми давно. Це вже просто прийшла крапка. І я сьогодні ставлю питання. Якщо ми можемо їх скрутити, то не пишіть до нас непокору, а ми пишемо до поліції. Оце крапка. Якщо ви кордонники приходять до мене додому дивитися на мій вазі, це крапка. От і все. Відносно до того, що було раніше, я вам відповідаю коментувати, тому що я не буду інтернатом, тому що я просто не буду перевіряти результати. Це сержант, пані вже не резерв. Ви знаєте, як я знаю, правильно, це не резерв.
наприклад, не кажуть, коли хтось діяв, коли свого часу відповідно ми. Туди ти приїхав, ви мене подобається, туди ти приїхав. Я перепрошую, без 15 посилати, не сидів би і решта підтримати поїхав. Саме з такої причини. Правильно, але я бачу, що нічого не змінилося. Я сьогодні прийшов до ставу, я підсумую. То ж саме. Нічого не змінилося. Зараз я в мене конкретно місто, який мені казав, що я такий, о, ми можемо бути по-другому. Я спортивно одів рукавиці і виступив, це тебе. Якщо він такий великий герой. А я побіжу десь 50 кілометрів, можеш бросовувати, поплаву, все що хоче. І побачимо, хто є, а ми приїздки. І не так їх поправити управління освіти, проводиться жура. Я думаю, що ви можете очолити команду. У нас є хто очолити. А Карчука, прийдіть, і вона покаже, ви покажете, які ви всі могли. І це мені якраз два речі показували, це теж вашими словами. І ви кажете, от дійсно, люди є, які готують в цьому плані працювати. Це буде правильно і вірно. Тому що а ми не говоримо того, мене просто їсть як пацана, як патріота, що якийсь чувак, непонятно який жити з кузом 50 кілометрів, одівши фото за мої гроші, отак мені говорить, мені обідно, а з боку стоїть керівник, а з боку стоїть керівник і мовчить, мені обідно. А ще більше скажу, що на тій заставі я чистив автоматик, коли мені було 18 років, я чистив ту КСП, щоб я там ніхто нічого не крав, не робив, щоб вона була робоча. Я ходив з прикордонниками, допомагав їм. А тепер отак от мене повернулося. Прикордонники спали мене вдома, коли вони присягу приймали тут, коли жили по 800 чоловік, коли присягу приймали. А тепер ті прикордонники пішли і пролезли мого батька, побили в центрі того, друзі моїх забрали, до мене додому приходять, в очі в чому діло. Міняти тебе не що. Дивіться, якщо хтось прикордонник, це не всі прикордонники, так і? Але добре, от прикордонники, мені не приємно прикордонники, не той прикордонник. Але я не бив. Пан Павло, навіть мені кажуть, що патріоти сідають, я кажу, що? Факти в студії. А я тебе говорю, в общому, то, що я побачив на заставі. Добре, я буду контактувати. Заставу. Окремо, хай буде. Який я сьогодні побачив під керівництвом бурним цієї заставі. Я готова, за цим підійдете. І поговорю, то що вмію. Все прекрасно. Для того, щоб позвонив. Не тримати час, реально, потрібно. Ще одне питання. Не можу ні з ким говорити, бо всі згодяться, просто мені вже не добре. Стукало. Наприклад, є конфліктна ситуація, або ситуація починається якась така непонятна, з відеозйомка. Постійно, якщо ситуація якась напрягається, забороняють робити відеозйомку прикордонники. Як на КПП, так і за межами. Значить, на КПП дійсно відеозйомка заборонена. А як я можу доказати потім конфлікт? Перед тим був акцент, що треба знімати, щоб доказати, а зараз як я докажу конфлікт. Не обов'язково, я можу бути відеозимка, але може бути судово визнана як недійсно. Не мені доповідати, бо це скаже, коли відеозимка визнається, коли не визнається. Я різні, навіть прикордонника можу знімати, і вона може бути недійсно. Це зовсім інші речі. Це ми просто більше викидаємо, скажімо так, для зарані, зробили картинку, і десь суб'єктив люди приймали те інше. Я вам скажу, чому. Чому? Та мені все одно суд. Я повинен по собі суд. І в мене була відеозйомка, хоча мені забороняли це робити. Я поставив у кармані всіх пізняв. І мені було все одно, бо прийшло 100 людей у суд сіло, а ти попробуй розкажи. Точно так на КПП є митники, беруть не митники, а прикордонники беруть кабелі. Після ТТСа, то не без прикордонників такий там бардак на тисяч вийшовся, правда? Ну, а йдемо далі. Ти не будуть ходити. Там отдельно ви один що заїхали. Я знав добре, хто там шабери, там будуть біжені, я там зроблю. А тут по цьому КПП возьмемо. Я ж позиваю купу прикордонників, які дурницю займалися. За ті Ужгород, коли розвертали хлопці не зроблять, що робити, кажуть, знімаю відео, бо цьому місяці. І лише дякуючи тому ми вигрібали. Так що, чи буде воно судити, чи не буде, ми теж бачимо, який у нас гуманний. Тарас, ми все прекрасно знаємо. Що ти? Дійсно, правильно. А в неї не було виходу. У Лютянської той. Давай будемо ще на шоколад. Я готовий говорити, але хочу сюди не вибрати. Це питання. Якщо людина знаходиться в прикордонній зоні, що вона має мати з собою? Якщо повернутися до того закону... Я за твоє. Є контролювання прикордонна район раз, це в межах
Має мати людина документи. Документи. Які посвідчують її особи. Посвідчує її особу, що там може бути? Це там, де можливо, я особу підтверджую, що ви є громадянином України, раз. Або інші громадяни. Чекайте. Лагоді, я... Приїдеш, я побачу, віддати. Хто я цю людину? Тому що, ви розумієте, ми зібралися, то весь конфлікт з'явився з того, що не засвідчили особу. Якщо людина не має документи і привезли документи через 10 хвилин, то є проблема. Особу засвідчили, але особа перебувала в прикордонній смузі без документів до цього. Це є факт порушення. Просто міра визнається. Навіть щоб встановити особу, все одно свої привезли документи. Так чи ні? Добре, які повинна людина мати документи в прикордонній зоні? Паспорт. Посвідчення водія. Любий який прізвище, ім'я, по батьку, дату народження, повинна від держави показати, що я дійсно і ще і звичайно. Показали паспорт, що техпаспорт не засвідчує. Техпаспорт ні. А що засвідчує? Ви поясніть.